Вітаю на Суспільному Миколаїв. Програма «Тема дня». І сьогодні говоримо на тему підприємництва. Адже в умовах подовженого карантину малий та середній бізнес продовжує зазнавати збитків. Якої допомоги потребують підприємці в умовах карантинних обмежень? Яка їм потрібна необхідна підтримка? Про це будемо говорити з нашим гостем. Дозвольте, я представлю, до нас сьогодні завітав Артем Вощеленко, голова Центру інформаційної підтримки бізнесу міста Миколаєва. Я вас вітаю у нашій студії. І перше запитання таке доволі об'ємне про те, які ж підприємства в першу чергу вразив карантин? Ну, давайте з вами подивимось просто з точки зору громадянина, споживача. Ми з вами бачимо, що, по-перше, постраждали ті підприємства, які безпосередньо обслуговують населення. Це сфера послуг, це, безумовно, сфера громадського харчування, це сфера транспорту. І ці підприємства – це сфера б'юті-індустрії. Ця сфера постраждала в першу чергу і наймасштабніше. Ми сьогодні з вами вже бачимо, що майже 30% підприємств цієї галузі не відкрилися. Це вже такі наочні наслідки. Тому ці сфери більш за все зазнали збитків в зв'язку з неможливістю свої послуги надавати безпосередньо споживачам, в зв'язку з тим, що споживачі навіть вже, коли розпочалось таке пом'якшення карантину, не мали змоги доїхати, і тому великі втрати зазнали саме ті підприємства. Частина підприємств громадського харчування намагалися працювати дистанційно, тобто доставляючи завдяки службам доставки свою продукцію, але ж це мізерні об'єми, порівнюючи з докризовими. Так, щодо закладів харчування, я пропоную переглянути невеличкий сюжет. До нас звернувся житель Миколаєва, який разом з дружиною займається підприємництвом. Ми деталі дізнаємось у сюжеті, але там така проблема, як сплата оренди під час карантину. Давайте подивимось, а потім прокоментуємо. Виступаю від імені моєї дружини Гарбус Ірини Олександрівни, яка є ФОПом другої групи на єдиному податку. Питання у нас таке. Чому депутати обласної ради на даний час не можуть прийняти рішення, яке вже прийнято на рівні парламенту та правительства, по орендній сплати оренди приміщення комунальної власності? Для нас, підприємців, це дуже актуальне питання, тому що, наприклад, ми 3 місяці березень, квітень і травень не працювали в зв'язку з карантином. Запрацювали тільки зараз, 1 червня. А ці 3 місяці платіжки приносили регулярно. Багато, небагато, але 1500 гривень за місяць, коли ти не працюєш, це теж є якась трата, яку треба ще заробити. Я написав 2 листа на ім'я голови облради і губернатора, щоб вони відповіли, чому в цьому питанні склалася така ситуація, яка нам не зрозуміла підприємцям. Я зараз прекратив плату і жду рішення облради по цьому питанню, щоб воно було прийнято в нашу пользу. Пане Артеме, це банальна ситуація. Як діяти в такому разі? Дивіться, колега-підприємець підняв одразу декілька тем. В вашому першому запитанні, коли ви питали, яка ж допомога потрібна бізнесу в період кризи, в період карантину, в період скорочення взагалі ділової активності, бізнесу для того, щоб вижити, треба зменшувати свої витрати. Тобто, якщо підприємець намагається бізнес утримати, не приймає для себе рішення бізнес закрити, але намагається його втримати, скажімо так, працівників, для нього дуже важливо, вкрай важливо, це зменшення витрат. З чого складаються витрати? Ну, одна з статей – це, безумовно, плата за користування приміщенням. Це плата за користування землею. Ну, в даному випадку йдеться про приміщення обласної комунальної власності. І тут слід сказати відверто, що, на жаль, своє домашнє завдання Миколаївська обласна рада не виконала. Інструмент
пом'якшення або навіть звільнення на період кризи від орендної плати, він дуже поширений. І про це говорить і практика європейських країн, і практика в Україні, і навіть в місті Миколаєві таке рішення активно обговорювалось. Я знаю, що воно було винесено на сесію міської ради. Але потім, тобто, поки що не прийняте, але воно є в проєктах, воно частково вже враховано в антикризових заходах міста. І я гадаю, що в місті це питання буде все ж до кінця доведено. Я бачу, що обласна рада не робить свою домашню роботу. Взагалі я не побачив жодних активностей з боку депутатського корпусу обласної ради щодо пом'якшення ставлення до бізнесу, а враховуючи, що комунальною власністю в нас розпоряджається обласною, безпосередньо обласна рада, то рішення мало бути там. І це рішення мало би відбутися навіть вже, може, на першому, на другому тижні карантину, коли було зрозуміло, що це тривала ситуація. Але що рішення бізнес... немає. А рішення немає. Тут вже карантин вже пом'якшився. Ми сьогодні з вами обговорюємо можливі сценарії вже другої хвилі, на жаль. На жаль. Але ж активності ніякої. Тобто інструменти – це зменшення витрат різних, ми можемо про це поговорити далі, але ж інструмент пом'якшення і зменшення витрат на оренду – це одне з простих рішень, яке мало відбутися відразу. Так, але ж ми бачимо, що це рішення не прийнято, і підприємці просто наполохані тим, що буде далі. Ось скажіть, як їм тепер організовувати свою діяльність? Як ви думаєте, чи буде якась компенсація за їх збитки, отримані під час карантину, чи ні? Ви знаєте, чи вони залишаться наодинці з цими проблемами своїми? Ви знаєте, складно сьогодні говорити про компенсацію як такий інструмент, бо на сьогодні в Україні цей інструмент взагалі не проговорюється. Це дуже витратно. Ми розуміємо, що можливості як місцевого, так і державного бюджету вкрай обмежені. Тому варто було б використовувати інші інструменти, такі як пом'якшення податкових ставок, зменшення орендної плати, про те, що ми казали. Доступ до більш дешевих грошових коштів. І тут треба сказати, що частково щодо доступу до грошових коштів є можливості для тих, хто вже має кредитні програми. Є частковий інструмент 5-7-9 на загальнодержавному рівні. Є програма компенсації відсотків, яка діє в Миколаївській області. Так. І слід сказати, що це одна з найуспішніших регіональних програм компенсації відсотків підприємцям, що створюють нові робочі місця. Тобто, з одного боку, деякі інструменти в нас є і вони працюють, а то, про що казав колега-підприємець, на жаль, такі речі не працюють. І погано те, що вакуум інформаційний, навіть відповіді нема. Це не проговорюється. Обласна рада не зустрічається з бізнесом, не зустрічається з фаховими, з професійними бізнес-об'єднаннями. І, до речі, відповідаючи на питання, як бізнесу діяти, об'єднуватись. І історія – це коли одна людина звертається, коли це вже роблять підприємницькі об'єднання, підприємницькі профспілки, цей вже голос має бути більш чутний. Але ж, взагалі-то, можливості для бізнесу, для підтримки бізнесу під час карантину у нас є, і частина з них завдяки міжнародній співпраці. Так, в рамках роботи Центру підтримки бізнесу, раз ми вже торкнулися з вами цього питання, ще 17-го в нас розпочався карантин, і 20-го числа ми зібрали першу міську онлайн-відеоконференцію бізнесу спільно з міською владою, спільно з громадськими радами, які існують в місті Миколаєві, спільно з представниками і Державної регуляторної служби, і закликали профільні служби міста для того, щоб з самого початку фіксувати найбільш болючі питання, а на той час, ви пам'ятаєте, це були питання доїзду до робочих місць, це було проблемне питання отримання перепусток,
Це було різне ставлення перевіряючих, контролюючих органів до об'єктів малого бізнесу, маленьких крамниць, кіосків і великих підприємств. Ми з вами пам'ятаємо цю історію з епіцентром, який незрозуміло чому продовжував працювати, при тому, що малі багато підприємства... Багато було проблем, так, з якими ми стикалися. Що було прийнято, до яких результатів так, дійшли? Під час такої першої конференції, до речі, до сьогодні у нас вже відбулось тричі такі відеозібрання бізнесу. Наше завдання було, по-перше, зафіксувати комунікацію з представниками влади для того, щоб бізнес мав цей зворотній зв'язок. Бо, як ми розуміємо, всі сидять вдома, і єдине джерело комунікації – це фактично комп'ютери, це електронний зв'язок. Так, оцінку так, ця комунікація була. Під час цієї першої конференції було ініційовано роботу з просування інтересів місцевих виробників. І слід сказати, що департамент економіки міста Миколаєва активно почав просувати ініціативу, зроблену в Миколаєві. І це запрацювало, тому що ми знаємо, що більшість великих мереж, тобто коли закриті всі маленькі крамнички, залишились тільки великі мережі. І в великих мережах більшість з них, практично всі, їх власники, а відповідно відділи закупівель знаходяться не в Миколаєві, і вимогу до представленості продуктів, що виробляється на Миколаївщині, на полках супермаркетів, вона в більшості ігнорувалась. Так. Це питання було піднято, з цим питанням почав активно працювати місто. І сьогодні ми з вами бачимо в миколаївських супермаркетах, ми бачили ці позначки, є такий позитивний обратний зв'язок. Це одне з питань. Друге, ми почули запит на навчання. Бо, знаєте, як, ні в кого в бізнесі, взагалі в світі не було готових сценаріїв для реагування на такі кризові речі. І тому... Завдяки можливості прямої співпраці з нашими партнерами, Європейським банком реконструкції та розвитку, за оцей період карантину нам вдалося надати підприємцям Миколаївської області, міста Миколаєва, безкоштовно доступ до актуальних знань, по-перше, для тих галузей, які постраждали більш всього. Ми переглянули наші плани, ми переглянули ті проекти, ті програми, які ми планували робити протягом року, скоригували їх, спираючись на запити підприємств. І перше ми запустили для підприємств якраз індустрії краси, так. Запустили таку велику секторальну програму. Протягом місяця керівники і власники підприємств цієї галузі з міста Миколаєва, з Миколаївської області, навіть з інших регіонах, бо це ж все відбувалося в режимі відеоконференції, відеотренінгів, проходили навчання і шукали для себе відповіді і знаходили на ті питання, що постали під час карантину. Але є ж такі підприємства, які все ж таки не витримали цієї напруги, карантину, збитки, все це об'єдналося. Щодо статистики, багато закрилось підприємств саме на Миколаївщині? І що саме вони за підприємства? Давайте скажемо відверто, що такої чистої статистики в нас поки що немає. Приблизно, є декілька оціночних досліджень, які відбувалися на національному рівні, їх робила компанія Ernst & Young, і ми вже з колегами обговорювали. Відбувалось дослідження, яке проводив регіональний фонд підтримки підприємництва. Було глобальне національне дослідження, яке проводила Торгівельно-промислова палата України. Тобто це було дослідження під час взагалі-то карантину, і спрогнозувати кількість закритих, тоді йшлася мова про десь 30% в цілому. Як воно відбулося, в нас вже, ми розуміємо, так поступове є пом'якшення, ми з вами бачимо на вулицях закриті, зараз навіть порожні приміщення, які орендувалися, ми з вами не побачили декількох підприємств взагалі на ринку, але ж, скажімо так, щоб точні
спиратися на точні статистичні оцінки, поки що це зарано. Я гадаю, що по ітогам цього кварталу вже буде якась більш детальна картина, але взагалі по Україні, за оцінками Торгівельно-промислової палати України, від 600 до 700 тисяч підприємців постраждали від карантину, скажімо так. Що буде далі? Як адаптовуватися? Зрозуміло, що пом'якшення, але життя продовжується. Далі треба виходити поступово так. З цього. Як підприємцям адаптовуватися для подальшого ведення бізнесу? Ну, тут дивіться, є декілька шляхів, і ми казали, що це так, зменшення витрат з одного боку, з іншого боку, це підвищення власної ефективності як підприємства або підприємця. І тут я вже почав про це говорити, це доступ, перш за все, до фахових знань саме в цих питаннях. І як для галузі б'юті-індустрії, також для індустрії хорика, це готелі, ресторани, кав'ярні, кейтеринг, також протягом цього карантинного періоду ми організували за участю провідного фахівця взагалі в сфері сервісу пані Володичинської, людина, яка піднімала великі крупні бренди, світові відомі, консультує зараз. Завдяки нашій співпраці з міжнародними партнерами ми залучили її для роботи саме з нашою миколаївською аудиторією. І миколаївські ресторатори, власники кав'ярень мали можливість долучитися до цього і, скажімо так, працювати над покращенням якості сервісу для того, щоб після виходу з карантину більш ефективно боротися за клієнта. Так, тобто це ще один інструмент. Інший, безумовно, це спочатку змушена, а зараз це вже стає більш логічним, діджиталізація, як це сьогодні трендово казати, але ж це і є один з шляхів. Тому, як саме вона допоможе підприємцям? По-перше, це інструменти, які допомагають всередині підприємства організовувати внутрішню комунікацію з працівниками, між відділами. Ми розуміємо, що сьогодні в багатьох підприємствах працівники працюють дистанційно, тобто електронні інструменти для внутрішньої роботи, електронні інструменти для покращення обліку, інструменти цифрової комунікації і назовні, як у сфері B2B, тобто бізнес-то-бізнес, це комунікація з партнерами, постачальниками, покупцями, так і для роздрібної торгівлі, це використання різних цифрових форматів для просування власної продукції. І про це ми також говорили з підприємцями нашого регіону, міста Миколаєва, під час ще одного фахового навчання по використанню цифрових технологій в кризовий період. Зворотній зв'язок отримали від підприємців як під час безпосередньо навчання, так і протягом наступних ще двох конференцій, які відбулися з бізнесом міста. Скільки має тривати це навчання? Да, це такі теоретичні знання, навики, і скільки часу займе все ж таки практика, вихід із цих Це не теоретичні знання, це велика помилка. Ми одразу намагаємось дати саме практичні навички. Тобто вони одразу роблять практичні навички. Практичні мають результати за практичні навички. Це відбувається навіть за допомогою цифрових форматів. Це відбувається в маленьких групах, коли підприємці мають можливість протягом навчання відпрацьовувати реальні кейси, проговорювати проблемні питання своїх підприємств, шукати відповіді на власні питання. Тобто це не теоретично, це суто практично організований. І вже є певний результат. Так, звісно. Тобто фактично ті підприємства, що долучалися до наших програм, вони всі працюють сьогодні. Вони продовжують працювати. Ті підприємства, що були закриті, ми з ними підтримуємо зв'язок. Ми бачимо, що вони продовжують, вони вийшли з карантину, вони почали може трошечки по-іншому комунікувати з клієнтами. І ми бачимо, що бізнес, який
скажімо так, самовдосконалюється бізнес, який інвестує власний час в розвиток, в навчання, цей бізнес так залишається успішним та більш конкурентоздатним. Мені режисери підказують, що є ще до вас запитання. Цікавляться, чи все ж таки сподіватися на спрощення для ведення бізнесу під час карантину від влади? Теж так багато кажуть, що криза – так, це період можливостей. І ми сподівалися, що значне регуляторне пом'якшення на національному рівні відбудеться. На жаль, теж цього не відбулося, при тому, що ми з колегами знаходились в постійній комунікації з національними бізнес-об'єднаннями, ми намагалися донести до, в тому числі до профільних комітетів Верховної Ради, вимоги бізнесу щодо спрощення регулювання в багатьох сферах. Бо сьогодні бізнес є зарегульованим і, на жаль, поки що ми чули від Офісу простих рішень пана Саакашвілі, ми чули деякі, позитивні сигнали, але ж практичної роботи поки що не відбулося. Тобто в мене, я людина оптимістична, в мене є сподівання, що все ж таки на сьогодні влада і ті особи, хто відповідає за економічний розвиток в державі, все ж таки вони змушені почути, що сьогодні каже бізнес. Бізнес вимагає сьогодні спрощення регулювання. Так же, як бізнес вимагає доступу до дешевих грошових коштів, так як бізнес вимагає і потребує отих заходів, про які ми казали з вами з початку. Тобто цей запит має бути задовільнений. Тому є сподівання, що все ж таки, для того, щоб економіка України збереглася, для того, щоб наші підприємства, змогли вийти з кризи і, прогнозно це відбудеться не раніше 2021 року. Це прогнози не тільки мої власні, це прогнози і який за результатами всеукраїнського дослідження робила компанія Ernst & Young. Тобто, по прогнозам безпосередньо власників бізнесу, йдеться про те, що на докризовий рівень можливість є вийти не раніше, ніж 2021 року. Тобто, до кінця цього року бізнес буде знаходитись в такому, пригнічному стані. Ми бачимо, що є ризики, ми вже казали з вами сьогодні, і другої хвилі карантинних обмежень, бо ми розуміємо, що хворих, на жаль, менше не становиться, але ж в бізнесу немає іншого шляху, як продовжувати працювати. Навіть якщо буде посилення карантину, буде посилення карантину, частина бізнесу вже пристосовується. Я вважаю, враховую, що перша така волна, вона десь загартувала частину підприємств. І, безумовно, найбільш ефективними і виживуть сильніше ті, хто, як вже казали, інвестує, по-перше, в знання, ті, хто інвестує в спільні дії по відстоюванню власних прав, ті підприємства, які знаходяться постійно в активному пошуці. Будемо сподіватися, що прогнози, ви оптимісти, да, що прогнози будуть оптимістичні, не лише прогнози, але й дії. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні говорили про те, якої допомоги потребують підприємці в умовах карантинних обмежень. На зв'язку був Артем Ващеленко, голова Центру інформаційної підтримки бізнесу міста Миколаєва. Це була програма «Тема дня». Дякую, що були разом із нами. На все добре. На все добре.